Значить так, я казав, великий класик, що люди – це основа. Тому я в своїй житті роблю все для людей. Вкладаю в соціальну сферу, допомагаю діткам, харчую безплатно, роблю доїльні зали, все для людей. Людина – це основа. Любий трактор, любий комбайн, який буде не золотий, не буде людей, не буде нічого. Тому принцип нашого товариства – робити все добро для людей. Коли я прийшов в Воскобойник, який ви бачили, там було 42 діток, сьогодні 180. Там було розкидане село, хутір поганий, не було його навіть на карті. Сьогодні Воскобойник – одне з лучших сіл. Ви бачили дорогу, ви бачили всі приміщення, ви бачили доїльний зал за 80 мільйонів, який до міста стоїть робочі 3 мільйони. Тому ситуація у державі, вона шаткає, але я бачу в тому, і ніхто мене цьому не переконає. Чим більше ти робиш блага для людей, для дітей, тим краще в тебе буде бізнес.